маячня. Але ще Конфуцій запевняв, що світом правлять символи. Зазвичай до урни кидають сміття. І лише один раз на 4 чи 5 років – бюлетені. Звісно, прибічники монархії, за якою владу не обирають, глузують над символікою такого засобу. Але саме папірці бюлетенів визначають подальшу долю більшості країн, а укупі – цілої планети. Можливо, позаземні прибульці дійсно маніпулюють нами під час виборів, і ми голосуємо за тих, на кого вони вкажуть. Невже криваве 20-те століття на совісті саме гостей або загарбників з іншої галактики? Але навіщо комусь знадобилося штучно створювати ворожнечу, голод та загибель сотень мільйонів? Як кажуть, шукай, кому вигідно. Можливо, ходити так далеко, у космос, зовсім не потрібно. Гітлер заключив договор з дьяволом. На самом деле, хто би це дьявол не був. Я думаю, що це представники цивілізації, живучі на Землі, в діапазоні інших частот. Но їх, так сказати, родина – Земля. А от що їм потрібно? А їм потрібно поніження рівня частот. Озверение человечества, ну, грубо говоря, народным языком. Вот. И возможно, что во время войн и так далее выделяется эмоциональная энергия именно того качества, которое им нужно. То есть там боль, страх, ненависть. Вот. И поэтому они время от времени устраивают вот такие вот себе пиршества на земле. Розпалювачі Другої світової були під ковпаком інопланетян або цивілізації іншого виміру? Тоді мали існувати посередники, руками яких цей ковпак будувався. Георгій Гурджиєв – маг, одержимий ідеєю надлюдини. Він вчився у духовній семінарії разом із Сосо Джугашвілі. Саме Гурджиєв порадив Сталіну змінити дату народження. Це виправило гороскоп Коби, який не був розрахований на володарювання цілою країною. Той же Гурджиєв допомагав і Гітлеру. Саме він порадив обрати емблемою Третього рейху свастику – старовинний окультний символ. Є чимало підстав вважати його темним магом. Любой человек, обладающий силой мысли, может спровоцировать те или иные действия. Почему гении, вот мы говорим гении, будь он плюс гений или минус гений, да, он возмущает умы людей, да, и провоцирует их на те или иные поступки. Але за усе потрібно платити. Люди з парапсихологічними здібностями усе життя балансують між здоровим глуздом та безумством. Їх запроторюють у психлікарні, а найкращі стають піддослідними для бажаючих покоперсатися у геніальних місцях.